Профспілки – організації, які захищають права та інтереси працюючих. Чи не на кожному підприємстві працює така первинна організація. На Закарпатській області обласна профспілка працює вже майже 100 років. Про їхні досягнення сьогодні ми поговоримо в програмі «Громадський контроль». І спілкуватимося ми із Володимиром Флиньком, начальником Закарпатської обласної профспілкової організації. Мої вітання. Мої найщиріші вітання всім закарпатцям. До початку нашої розмови хочеться нагадати події, які відбулися минулого місяця. Під стіни обласної профспілкової організації Закарпаття, що в Ужгороді, з'їхалися понад 100 чоловік, члени первинних профспілкових організацій. Тут вони засідали на відкритому засіданні. Про що говорили? Дивимось. Є пропозиція розпочати роботу засідання обласної ради профспілок. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Як я можу в стороні оказатися, коли це роками профспілки були народними, ми користувалися цим все життя, і раптом таке рішення. Так, ну, і користуємося. І користуємося, так, і будемо користуватися. Я впевнена, що наші можновладці київські подумають перш ніж приймати таке рішення. Профспілки хочуть позбавити приміщення. Суди, натиск в арсеналі, інші методи. Напередодні будинок повністю відключили від води, світла. Позбавити будинку профспілок хочуть на користь представників Закарпатського адміністративного суду. Мовляв, приміщень у тих немає. Однак альтернативи для працівників профспілки не пропонують. Колись рядом здання Калініна, бувша Калініна Довженко, де зараз апеляційний суд, поміщалися міський суд, районний суд, обласний суд, міська прокуратура, районна, обласна прокуратура. А зараз що? Поки має роль профспілок, я вважаю, підсилюватися в даний момент, а в нас навпаки. Судова тяганина навколо будівлі триває вже не перший рік, однак відступати профспілки, кажуть, не збираються. Адже сьогодні їх завдання – захист населення. Працюючи, вимагають від профспілок активних дій, зокрема щодо соціально-економічного захисту, щодо і профспілки всьому проявляють і велику таку високу активність. І доки будуть працювати профспілки, доти буде жити Україна. Слава Україні! Ну що ж, власне, пане Володимиру, розкажіть, будь ласка, чому склалася сьогодні така ситуація з приміщенням, де і працює Закарпатська обласна профспілкова організація, і з чого все-таки почалося? Почалося дуже давно, і на цей будинок зазіхали дуже багато владних різних структур. Це центр міста Ужгорода, і всі хотіли його відібрати. Уже близько 15 років іде боротьба за цей будинок. На сьогоднішній день ця боротьба набула самого такого пікового етапу. Але що саме характерно, що на різних етапах цієї боротьби були різні рішення судів. Коли стояло питання і хотіли відібрати цей будинок, це суд прийняв рішення, яким визнав, що це будинок профспілок і це не є державне майно. Але пройшли часи, і зараз суд вважає по-іншому і змінив свою думку. От переді мною стоїть ціла купа документів, якими зараз ми оперуємо. Це починаючи від постанови Ради міністрів СССР, яку підписав Берія, і ще починаючи в 46-му році. В мене в руках стоїть унікальний документ. То стоїть тільки питання одно. Нам не вистачає квадратних метрів. Нам не вистачає квадратних метрів для нормального функціонування суду, тому хочемо ми забрати його у вас. І от в мене є ще один цікавий факт. Буквально мені стало відомо, і в мене я оприлюднив документи по будинку вулиці Другетів, 91. Я знову готовий продемонструвати його. Цей будинок на вулиці Другетів був переданий у 2011 році Кабінетом міністрів Ужгородському адміністративному суду. Є всі підписи, акти прийому. І мене здивувало, ті, хто зараз пробує від нас відібрати, якраз підписалися на акті прийомки цього приміщення. Він стоїть у них на балансі. Вони відремонтували вже там частину криші. Почали роботу, але для чого робити ремонти, коли можна в когось забрати? І мені нагадується ці 30-37 роки,
коли стояло питання «розділяй і володарюй». Забрати у всіх, поділити, а потім хоч трава не росте. Совєт міністрів СССР, розпорядження 25 мая 49-го року. По профспілках, де персонально по закарпатських профспілках було прийнято рішення. На основі цих документів приймалося рішення Українською радою міністрів. І на основі цього рішенням Ужгородської міської ради про виділення будинку профспілок і так далі. Але я хочу наголосити ще трошки інше, що у закарпатських профспілок було своє приміщення, яке було побудовано ще в 30-х роках, 28-30-го року, на вулиці раніше Первомайській, і профспілки мали так звані кремукаси, тобто свою будову. В той момент, коли ще не було радянської влади на Закарпатті, а профспілка вже була на Закарпатті і захищала інтереси людей. Але часи міняються, апетити зростають, і на сьогоднішній день уже іменем української держави суд хоче відібрати у нас це приміщення, абсолютно не маючи ніяких підстав для того, щоб його забрати. Ну, ви кажете, жодних підстав вважати, що це приміщення є адміністративного, суду немає, але чимось таки вони апелюють, з якимись документами вони звертаються до суду. Можете пояснити? Ніколи нічого в них не було і ніякого, навіть одного папірця нема, що це хоч колись якимось чином належало до фонду держмайна, і вони можуть його забирати в нас. Абсолютно ніякого. В нас навіть є підтвердження, де прокуратура давала підтвердження, що у профспілковому майні державного майна немає. Є заключення. Є рішення судів, наших судів, які у користь профспілок були. Але це було на початковому етапі. А зараз все змінилося. І якихось обґрунтованих, підтверджуючих документів абсолютно не надано в суд по нашому будинку. Абсолютно. В той момент, коли ні один суд не відмінив рішення навіть 63-го року постанови Ради трудящих, яким нам його було передано. Пане Володимиру, а як ви рішуєте це питання? Які подальші дії? Можливо, є якісь плани у профспілки, як відстояти своє приміщення? Відбулося дуже багато позовів по судах. У нас практично ми пройшли всю судову систему України. Ми пройшли від господарського суду у Ужгороді до вищого господарського суду в Києві. Якщо по цих мотивах, які зараз суд ставить питання, то тоді хочеться задати питання, що ж ми робили 55 років у цьому будинку, як ми його захопили, на яких правах ми тут були. Ну, виявляється, що ми порушники законодавства вже 55 років, згідно цього рішення суду. І от передо мною стоїть останнє рішення господарського суду. Це взагалі унікальний момент, це просто приклад для судочинства, да? Коли Закарпатський адміністративний суд подає у Закарпатський господарський суд про те, щоб нас відселили з цього будинку. І один суд приймає рішення в користь іншого суду. І тут крапка. Я тут хочу так і подякувати всім. Дякую, ми догралися. Я хочу проінформувати всіх закарпатців, що в нас не лишилося іншого виходу, як звернутися до так званої Вишеградської четвірки тих країн, які тут поряд з нами, про наш захист. Мною особисто була проведена зустріч по всьому закарпатському регіону, у всіх районах, із первинними профспілковими організаціями, де я ставив це питання в тому числі про наш будинок, про наше майно. І на сьогоднішній день 130 тисяч членів профспілки готові вийти на вулицю, захищати своє майно. Ну, наскільки ми знаємо засоби масової інформації, так подібна ситуація з приміщенням профспілкових організацій не тільки на Закарпатті, а й в інших областях України. Чи пов'язуєте ви якось ці речі між собою? А чого не помічаю і чого не зв'язую? От я вам наведу такий цікавий факт, який зараз буквально відбувся за останні півроку в Одесі. Чому я взяв за Одесу? Тому що всім, звісно, відомий на Куликовому полі будинок профспілок, який згорів.
Так от, в 63-му році профспілка викупила будинок за свої кошти, тобто вона його придбала. А зараз стоїть питання в суді про те, що це не їхній будинок. Це взагалі якийсь абсурд і абракадабра. Це коли купили за власні кошти цей будинок, а зараз пробує суд відібрати в них цей будинок і каже, що це не їх. Хто за цим стоїть? Ну, напевно, стоять певні сили, які рейдерським шляхом хочуть відібрати, тому що ці будинки, як правило, стоять в центрі міст. Вони дуже ласий шматочок. І вони тверезо розуміють, що профспілки найлегше зараз розвалити, довести до якоїсь певної стадії, щоб повідбирати все те майно, яке в них є. Іншого шляху і іншого її речі я не бачу. Це тільки рейдерські захоплення, а рейдерські захоплення відбуваються тільки по рішенню судів. За що бореться профспілка сьогодні? Які завдання на майбутнє? Ну, завдання дуже багато. От на сьогоднішній день це і підняття мінімальної зарплати. Ми ставили перед урядом питання, що зарплата настільки мінімальна опустилася вниз, і ми перші почали піднімати це питання і відстояли, коли підняли на уряді, а потім вже прийняли рішення на Верховній Раді про підняття до 3200. На сьогоднішній день ми ставимо питання, що ми повинні підняти хоча б до 4,23. Але, як вже заявив після цього і сам президент, що вже до 4,100 вони вважають, що потрібно. А ми дивимося, що вже навіть не 4,100, а це вже мінімальна, тому що ціни настільки підскочили і вискакує інфляція, що вже на сьогоднішній день повинно бути це мінімум 5 тисяч. Бо інакше це просто буде зубожіння наших людей. Отут якраз профспілки повним ходом проявляють свою активність. Нами було оголошено і в Києві проведення пікетувальної такої інформаційної акції, де на 10 точках ми пробували роздати перед Кабінетом міністрів усім чиновникам відповідні документи про підняття і забезпечення мінімальних норм соціальних людей наших. Ми ставимо про медичну реформу, яка на сьогоднішній день по цій медичній реформі дуже багато чого є не враховано. І теж б'є по найнезабезпеченішій верстві населення. Якщо ми зараз ці питання не будемо ставити в угол проблеми, це просто завтра ми втратимо медичну галузь і її просто не буде. Ми сьогодні дуже бачимо чітко, наскільки і яка ситуація склалася у освіті. От по Закарпаттю ми всі побачили, наскільки як вона загострила питання міжнаціональне. Але ж його взагалі не повинно було бути. У краї край, який є спокійний, толерантний, виважений. А одно неправильне рішення і збудоражило весь регіон. І таких питань є дуже багато. Ну, добігає 2017 рік. Розкажіть, якими досягненнями він запам'ятався для Закарпатської профспілки? 17-й рік був дуже важкий, але в той момент і дуже цікавий. Важкий, коли отакі йдуть протистояння, це дійсно важко. Тому вибиває з колії. Але дуже цікаво було в тому, що ми відновили оздоровлення. Ми поновили деякі табори, знову запрацював на повну потужність табір «Барвінок», запрацював «Вогник», запрацювали інші наші профспілкові табори. При тих всіх скрутних ситуаціях, які склалися, ми сьогодні витягуємо, знаходимо фінансування, як правильно зробити, щоб наші діти змогли проходити оздоровлення. Ми вчергове провели дуже гарний, дуже потужний, специфічний табір обдарованих дітей у Мукачеві, де ми зібрали з усього регіону у Чинодієві обдарованих дітей. Ми вважаємо, що це наше досягнення, і обдарованих дітей треба на кожному кроці стимулювати і допомагати. Я би міг навести багато прикладів, які це в користь, скажімо, наших досягнень, але я вважаю, що ми маємо, це наша буденна робота, ми маємо такі речі робити кожен день. І хизуватися ними якось на сьогоднішній день би не хотілося. Хотілося понаростаючи йти, щоб все було краще, більше, щоб відкривалося більше реабілітаційних відділень у наших оздоровницях, щоб вони краще працювали, щоб чим більше наших закарпатців могло і мали можливість провести оздоровлення у них. От де наша мета, яка стоїть сьогодні перед нами.
Ну і на завершення, поради для тих, хто опинився в скрутному становищі, так? Куди звертатися? Чим саме людям може допомогти профспілка? У нас навіть є підтвердження, де прокуратура давала підтвердження, що у профспілковому майні державного майна немає, є заключення. Є рішення судів, наших судів, які у користь профспілок були. Але це було на початковому етапі. А зараз все змінилося. І якихось обґрунтованих, підтверджуючих документів абсолютно не надано в суд по нашому будинку. Абсолютно. В той момент, коли ні один суд не відмінив рішення навіть 63-го року постанови Ради трудящих, яким нам його було передано. В нас є відкриті, ми надаємо цілий ряд юридичних допомог. Ми надаємо безкоштовну юридичну допомогу всім тим, хто не може собі забезпечити фінансування юристів. Ми надаємо допомогу в організації оздоровлення. В нас є цілий створений центр, куди людина з якимись своїми кризовими питаннями може звернутися, де ми готові їй допомогти і посприяти. Зараз ми думаємо про створення такої соціальної карточки, яку може отримати кожен громадянин нашого регіону. І згідно цієї карточки йому будуть надаватися цілий перелік допомог, які будуть входити в цю карточку. Дякуємо вам за цікаву розмову. Ну що ж, наша програма добігла кінця. Я надіюся, наша розмова стала для вас у нагоді. А ви не перемикайтеся, залишайтеся на телеканалі М-Студіо.